Медіамарафон президента Зеленського триває і досі. Кілька хвилин тому запитання від команди «Подробиць» нарешті змогла поставити і моя колега Ксенія Барвіненко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ксенію, вітаю, розкажи, що ти запитала і якою була відповідь. Тобі слово. Вітаю, Катю. Ну, дійсно, триває цей медіамарафон. Він вже поставив рекорд – найдовша прес-конференція у світі. Ми ж чекали своєї черги понад 9 годин. Незважаючи на жорсткий таймінг, запитань було настільки багато, що подія дуже і дуже затягнулася. Говорив президент, окрім іншого, про тарифи, збільшення яких вчергове вимагає Міжнародний валютний фонд. За словами президента, зараз його команда намагається зробити все, аби плата за комунальні послуги не перевищувала певного відсотка від загального доходу однієї сім'ї. Щоправда, який максимум президент таки не назвав. Міжнародний валютний фонд, він, якщо бути чесним, він вимагає, щоб були ринкові ціни. Це більш справедливо. Так, ринкові ціни для нашої країни сьогодні – це збільшення, якесь збільшення тарифів. Але ви бачите, що у нас, починаючи з літа, ми почали зменшувати їх. Це і є. Це і є наша задача. Я говорив з Міжнародним валютним фондом і з нашим урядом, і ми домовлялись про одне. Дивіться, якщо навіть ми відкриємо дійсно ринок, і якщо у нас будуть ринкові ціни, ми з вами повинні домовитися. По-іншому не буде. Ми повинні домовитися, що відсоток від доходу сім'ї, відсоток повинен бути, ну, відсоток на комуналку, на сплачування комуналку, там будь-яких там комунальних тарифів, цей відсоток повинен зменшитись. Зараз вже стає зрозуміло, що прес-конференція триватиме мало не до середини ночі, адже понад 90 представників ЗМІ ще не встигли поставити свої запитання. Хоча загалом журналістів було майже 500. Катю? Дякую, Ксенію. Я нагадаю, Ксенія Барвіненко стежить за спілкуванням президента з пресою, яке триває вже понад 10 годин.